Я тоді розпочну. Дуже радий вітати всіх учасників, які сьогодні тут у нас. Я перепрошую дуже. Нічого, це буває. У мене днями була дуже дивна ситуація. Так, скажімо, жарт заради початку нашої роботи. У нас є клієнт, більшість наших клієнтів – це іноземці, але в мене ж електронна пошта підписана як Микола Рехлицький. От. І у нас була зустріч онлайн, там відео, всі справи. І я, коли заходжу в Zoom чи заходжу в інший месенджер, я, як правило, для іноземців пишу name, nick. Ну, тому що для них це більш зрозуміло, там, що таке Микола, вони не завжди це вимовляють. Ми поспілкувалися так півтори години, дуже плідно за проєктом, там ліцензії, все таке. А потім наступного дня приходить лист від голови цієї групи, каже: Микола, доброго дня. А скажіть, будь ласка, з ким ми вчора спілкувалися? Я кажу: ну, вибачайте, це Ukrainian transcript. А вони: а, окей. Тому я так з розумінням ставлюся до того, що іноді моє ім'я або неправильно вимовляють, або неправильно читають, або що. Тому у нас тут сьогодні аудиторія україномовна, і я сподіваюся, що це не буде на заваді нашому плідному спілкуванню. Отже, давайте я трошки представлюся. Звуть мене Микола Рехлицький, як ви вже можете самі прочитати. Я старший юрист практики IP-TMT і координатор напряму копірайт та медіа Arzinger Law Firm. Копірайт, ну, звісно, це авторське право, медіа – це всі питання, пов'язані із правовим регулюванням медіапростору, правовими питаннями реклами, маркетингу тощо. Трошки про мій бекграунд, чому взагалі у цьому курсі я був зацікавлений поділитися із вами своїми напрацюваннями та досвідом. Власне, юридичним супроводом реклами я займаюся близько 7 років, більше вже 7 років. Свою роботу в цьому напрямі я розпочинав як юрист бюро інтелектуальної власності компанії холдингу, скажімо, Global Spirits пана Євгенія Олександровича Черняка, про який ви всі або знаєте, або вживаєте його продукцію, або ж і те, і інше. У нас був дуже великий портфель брендів, і коли у 2014 році грянув грім і відвалився Крим, ну, скажімо так, він був анексований, то ми також розливали продукцію певних партнерів наших. І, відповідно, у нас додалося ще там близько 8-9 брендів нових і повністю маркетинговий супровід, ну, скажімо, юридичний супровід маркетингової діяльності як за нашими core brands, так і за нашими neighbors brands також вів я. Після того у мене був дуже цікавий досвід роботи в компанії Samsung Electronics Україна, де я відповідав як за Україну, так і за Молдову. Власне, питання, що відносилося до моєї компетенції, це була інтелектуальна власність і реклама. Тобто, власне, те, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. От, в Arzinger також я продовжую займатися цим напрямом, звичайно. Є ще інші напрямки діяльності, там і патентні спори, таке інше, але ж core practice моя – це, власне, інтелектуальна власність, це є медіаправо, реклама тощо. Крім того, нам необхідно буде зараз визначитися із тим, в якому форматі ми з вами будемо працювати. Часу у нас насправді достатньо багато, у нас є 3 години часу, тому моя пропозиція полягає в тому, щоб ми її розбили на цей час ми розбили на 2, скажімо, секції, тому що і говорити, і сприймати інформацію протягом 3 годин поспіль є достатньо важко. Тим більше, що сьогодні свято, і, можливо, хтось з вас таки вжив продукцію компанії Global Spirits, я, власне, ні, але ж є пропозиція така, ми попрацюємо з вами півтори годинки, потім зробимо коротку перерву на 10-15 хвилин для того, щоб трохи перезарядитися, там передивитися і конспекти, таке інше. Потім пропрацюємо ще з вами півтори години, і у кінці цієї другої півтори години ми з вами зробимо таку коротку Q&A session, власне, запитання та відповіді. За нашою практикою, запитання і відповіді, залежно від матеріалу, вони займають від 10 хвилин до 30 хвилин часу. Тому я сподіваюся, що сьогодні я зможу відповісти на більшість або на всі ваші питання. Водночас
Скажу чесно, що коли ми кажемо про маркетингову діяльність і її оцінку, дуже важко таку оцінку давати, як то називається, з коліс. Тому якщо певні відповіді на ваші питання будуть мати певні неточності, або ж я буду ухилятися від прямої відповіді, це тільки тому, що необхідно більше часу для оцінки, тощо, але ж ми намагатимемося все ж таки надати вам ту інформацію, той продукт, який ви, власне, і хочете придбати, і за чим ви сьогодні прийшли, власне, у цю відеоконференцію. Отже, і ще одне, на чат я зараз звертати уваги не буду, тому, в принципі, ви можете ці питання для того, щоб ви їх не забули, задавати прямо в чат, але ж відповідати я на них буду, або якщо у нас буде трошки часу в кінці першої сесії, півтори години, або ж вже у Q&A session, яка буде наприкінці, власне, цього вебінару. І так, про що ми сьогодні з вами говоримо? Власне, тема сьогоднішнього вебінару – це є інтелектуальна власність в медіа, інтелектуальна власність в рекламі, антиконкурентні дії в рекламі та інфлюенсер-ендорсмент. Дуже цікава тема, про яку всі кажуть, всі знають, але ж виникає питання, як з цим працювати, тому що, власне, українська індустрія не настільки розвинена, як вона розвинена в іноземних країнах, а тренди, власне, ми беремо з іноземних країн, з західних країн, США, Європейський Союз тощо. Отже, зміст нашої сьогоднішньої лекції або ж вебінару, скажімо так, це, по-перше, особливості використання інтелектуальної власності у рекламі, розповсюджені порушення прав інтелектуальної власності у рекламі, дозволене позадоговірне використання, ризики порушення прав і інтелектуальної власності при виробництві та дистрибуції реклами, шляхи її зниження, співпраця з інфлюенсерс і селебрітіз, регуляторні договірні аспекти, антиконкурентні дії у рекламі, зв'язок конкурентного законодавства з рекламним та законодавством про охорону прав інтелектуальної власності. Тем у нас дуже багато, матеріалу насправді дуже багато, і він є по-своєму складний з одного боку, а з іншого боку, якщо ви присутні на цьому курсі і, власне, зацікавлені у цьому вебінарі, то, відповідно, є підозра в мене така, що ви дещо обізнані з предметом сьогоднішньої бесіди, тому ви хочете трохи більше отримати спеціалізованої інформації. Тому намагатимемося працювати швидко, достатньо, якщо певні питання вас цікавитимуть, і я про них щось не скажу, то, будь ласка, задавайте їх в чат, як же ми говорили, будемо відповідати в звичайному порядку. Отже, давайте з вами поговоримо про, скажімо так, вступимо, власне, в цю історію. Чому необхідно вступити в цю історію? Тому що, власне, експертиза будь-яка юридична, вона починається безпосередньо з предмету, з індустрії, яку вона обслуговує. Не знаю, чи всі присутні юристи, але ж є така думка, кожен з вас може її самостійно оцінити, можливо, у вас є альтернативні думки, але ж юриспруденція, в принципі, загалом, вона є достатньо обслуговуючою дисципліною відносно реального сектору економіки, сектору послуг тощо. Тому що, якщо немає процесів в індустрії суспільних, політичних, соціально-економічних тощо, то, власне, і юриспруденція не є потрібною. Відтак, коли ми починаємо працювати із будь-якою специфічною історією, а інтелектуальна власність у рекламі та власне рекламне право, вона є дуже специфічною історією, ми маємо, по-перше, визначити методологічно для себе термінологію, від чого починається будь-яка там наукова дисципліна, не тільки наукова дисципліна, визначитися з термінами, визначитися із тією індустрією, про яку ми з вами кажемо. Якщо ми кажемо про маркетинг у широкому розумінні, не тільки про рекламу як таку, то, власне, теорія маркетингу, вона вирізняє два типи рекламних комунікацій, які взагалі присутні, в принципі, у світі. При цьому треба зауважити, що отакий поділ, він не є сталим, тобто це є дуже така нестабільна субстанція, відповідно того, як вона працює в тій чи іншій індустрії, відповідно того, як на неї дивляться ті чи інші маркетологи. Але ж оцей підхід, який зараз проілюстрований у вас на першому ж слайді, він, в принципі, є універсальним з огляду мого спілкування з маркетологами, а спілкувався з ними я дуже багато, і я їх, в принципі, дуже полюбляю, коли вони є адекватними людьми. Таке також буває. Тож,
В принципі, рекламні комунікації діляться на дві принципово великі групи. Це є ATL і BTL. Розшифровується дуже просто above the line або below the line, тобто над лінією, під лінією. У українському розумінні, коли ви спілкуєтеся з вашими маркетологами чи з юристами, в принципі, більшою мірою можна їх поділити ще так. Це пряма реклама і непряма реклама. Коли ми кажемо про прямі класичні практики подання рекламної інформації споживачеві, ми, власне, розуміємо те, що ця інформація буде подана, ну, скажімо так, без будь-яких сумнівів того, що це є рекламою. І при цьому ж всі практики, як і above the line, так і below the line, вони направлені, власне, на просування продукту у тій чи іншій мережі або, ну, продукту взагалі у суспільстві. Пряма реклама, в принципі, включає у себе, знову ж таки, рекламу на ТВ, зрозуміло, реклама на радіо, реклама в друкованих ЗМІ, там на розворотах, коли ви бачите, під плашкою реклама, там є відповідні публікації. Це є аутдор, тобто це зовнішня реклама. Зовнішня реклама буває дуже різною, залежно від форм, їх і в Україні дуже багато. Я вже не кажу там про якісь перформанси, які там разово роблять у Сполучених Штатах Америки, там реклама з фільму «Дракула», здається, дуже була цікава. Це зовнішня реклама, власне, яка розповсюджується шляхом і розміщення на зовнішніх поверхнях будівель, зовнішніх поверхнях будь-яких об'єктів, або це є такі стендалон рекламні площини. Найбільш просте розуміння – це є білборди, а крім того, зовнішньою рекламою, в принципі, можуть бути, ви можете бачити на всіх там, біля всіх МАФів, біля більшості, ну, в принципі, МАФів, біля ринків, біля якихось магазинчиків, це такі розкладки, коли вони як книжечка розкладаються, і там щось написано. Це також є зовнішні реклами, і, в принципі, дуже велика кількість практики судової і практики Держпродспоживслужби, ну тоді ще з інспекції з питань захисту прав споживачів, була пов'язана власне із розміщенням таких матеріалів без отримання відповідного дозволу на зовнішню рекламу від міста. Реклама на транспорті. Тут є tricky question, тому що реклама на транспорті в розумінні українського законодавства, вона поділяється, ну, вона під собою розуміє не тільки класичну рекламу на безпосередньо транспортних засобах, коли ми кажемо про метро, коли ми кажемо про автобуси, які їздять брендовані там з рекламою тощо. Ми в тому числі кажемо про підприємства транспорту, тому реклама, яка, наприклад, розповсюджується на залізничному вокзалі, вона класифікується як реклама на транспорті в першу чергу, і не як реклама індор або аутдор, незважаючи на те, як вона є розміщена. Звичайно, є з цього приводу питання, є з цього приводу невідповідності законодавстві і, в принципі, в практиці. Якщо ми кажемо про індор, індор – це внутрішня реклама, під внутрішньою рекламою, відповідно, розуміється теж та реклама, яка розповсюджується в межах будівлі, усередині цієї будівлі, капітальна, некапітальна споруда для нашої мети, для мети взагалі правового регулювання, це є неважливим, але ж до внутрішньої реклами у сьогоднішньому достатньо розвиненому рітейлерському світі ми відносимо як правило, ті матеріали, які стосуються моніторів, розміщених у торговельних мережах, безпосередньо банери, плакати, тощо. Є ще, ну тут насправді певна є невідповідність між маркетинговим розумінням і розумінням юридичним, тому що, наприклад, до BTL за однією з версій відносять POSM, так звані. Це є матеріали, які розповсюджуються у місцях продажу. Тобто, ну, якщо розшифрувати, це Place of Sales Materials. Чому така невідповідність? Тому що у нас індор або внутрішньої реклами буде вважатися як те, що розповсюджується і в місці продажу, і не в місці продажу, якщо це у приміщенні. У маркетинговій теорії там трошки є певні суви з цього приводу, але ж воно не заважає, в принципі, розумінню. Однак, коли ви спілкуєтеся з маркетологами, або якщо ви маркетологи є, то, звичайно, треба побудувати відповідну комунікацію з вашим юристом, або ж відповідно з маркетологом, you know what I mean, щодо того, що вважати чим. Тому що буває, приходить запит, ми хочемо зробити там внутрішню рекламу, виявляється, що це не тільки внутрішня реклама, це ще POSM. І до POSM там є певні нюанси, як можна рекламу розміщувати так, щоб вона не вважалася, в принципі, рекламою. Тож
є певні питання, і треба визначитися із термінологією. Мерчендайзинг, звичайно, це спосіб викладки матеріалів і викладки товарів, наприклад, якщо ми кажемо, на полиці, спосіб їх розповсюдження так, щоб споживач їх помітив, щоб він їх обрав. Маркетингові заходи з просування – це є рекламні заходи, роздача безкоштовних якихось примірничків. Реклама в інтернеті, незважаючи на те, що вона в принципі є прямою, ну, з юридичної точки зору, її також відносять до BTL, тому що у них, певно, є певні такі розуміння з цього приводу. Важко сказати, чому. Але ж, можливо, через те, що реклама в інтернеті, вона є дуже різноманітною. Ви можете бачити дуже багато варіантів. Це є лендінги, це є посадочні сторінки, це є банерка анімована, статична. Варіантів, насправді, дуже багато. Нестандарти, в тому числі, у яких, наприклад, я брав участь, коли ми робили таку штуку для Samsung, як «Потанцюй з монатиком». Тобто у нас був певний конструктор, який ми нарізали з кадрів і запису монатика. Звичайно, у нас були на це права інтелектуальної власності. І там була певна веб-гра, коли можна було натисканням різних клавіш на комп'ютері робити так, щоб монатик щось танцював. Це також є реклама в інтернеті, в принципі, це і BTL, як такий цей конструктор, або веб-гра. Тому тут є спірне питання, чи це BTL, чи не BTL. Спонсорство, всім зрозуміло, що це популяризація з власного імені, найменування або знаку для товарів та послуг, зареєстрованого, що дуже важливо, зареєстрованого в Україні, в якій це відбувається. Ну і піар – це все інше, пов'язане з public relations, це є дуже велика кількість проявів. Відповідно до закону України про рекламу, за каналом розповсюдження ми вирізняємо внутрішню, зовнішню ТВ, радіо, транспорт, рекламу у друкованих ЗМІ, рекламу під час демонстрації фільмів. Інші способи просування, відповідно, це є спонсорство, заходи рекламного характеру, конкурси, лотереї та телепродаж. Я не знаю, чесно, чи користуються телепродажем зараз. Я за 7 років жодного разу з телепродажем не стикався, можливо, через специфіку індустрії, з якими я працював. Тут все більш-менш зрозуміло, не думаю, що є якась необхідність пояснювати. Власне, щодо предмету, щодо індустрії. Коли ми працюємо із певною рекламною кампанією, то ми повинні чітко усвідомлювати, як воно відбувається насправді, а не як воно відбувається у застарілому законі України про рекламу. Тут описаний такий приклад того, із чим може прийти клієнт, відповідно, що потребує певна компанія в рамках рекламної комунікації. Це є такий all-around marketing strategy. Що включається у це? У таку стратегію, як правило, включається ООН або outdoor, якщо розшифрувати, indoor, в тому числі матеріали, які розповсюджуються в місцях продажу. Це є TV, це є радіо, причому і на TV, і на радіо може бути спонсорство. Ви дуже часто можете, якщо ви слухаєте радіо або дивитесь ТВ, ви можете побачити на ТВ плашку спонсор показу «Розетка», наприклад, коли на радіо спонсор передачі Коблєво чи Шабо, чи хтось ще інший. Діджитал – це, власне, все, що відбувається в інтернеті, це цифрова історія. Тут є дуже багато варіантів реклами, і в тому числі не тільки реклама, а й маркетингових інструментів, тому що, наприклад, paid search – це не є реклама, це платний пошук, тобто ви платите відповідному сервісу, який надає послуги пошуку в інтернеті, наприклад, Google, там Яндекс, не дай Боже, чи інша якась там мережа, Bing, за те, щоб у вас ваші веб-сторінки, вони були першими у викладці. Зразу відповім Юлії, реклама в інтернеті не регулюється законом України про рекламу, до неї застосовуються загальні положення, тому що коли видно писався цей закон, то у ньому, ну, про рекламу в інтернеті взагалі ніхто нічого не розуміє. Але ж це не означає відсутності регулювання. У діджиталі що відбувається? Це є контекстна реклама. Коли ви щось шукаєте, то вам потім випадає відповідна банерна реклама, наприклад, яка таргетована на вас. Це є social media networks,
соціальні мережі, то теж більш-менш зрозуміло. Це є просто веб-сайт як такий, це є нестандарти, наприклад, як я розповідав про історію Samsung та Monatic. Є такий формат, як діджиторіал, який, ну, це ноу-хау певною мірою маркетологів. Це є такий продукт на стику із друкованою рекламою, із друкованими ЗМІ. Я там, коли буду про них казати, трохи більше зупинюсь на це. Івенти, тобто заходи рекламного характеру, вони можуть бути самостійні, або можна спонсорувати ці івенти. Друкована реклама або printed, там є принципово три форми, як рекламується. Це або пряма реклама, про що я вже казав. Це є так званий editorial, тобто коли від імені редакції або є спонсорована публікація, або ж якась надається підтримка, наприклад, надається продукт на тест, і, власне, редакція своїми силами, вона розробляє певний матеріал, виявляє там плюси і мінуси того чи іншого продукту, це є як авторський контент, едіторіал. І діджиторіал – це той самий авторський контент, але, в принципі, він призначений для цифри, тобто його навіть у друкованому виданні може не бути, але у веб-версії сайту вона, як правило, є, це є діджиторіал. А транспорт, ми про це казали, це є метрополітен, і метрополітен, там є також питання, тому що не тільки потяг є рекламою на транспорті, не тільки на потязі, відповідно до українського законодавства, є реклама на транспорті, але ж у приміщеннях підприємств транспорту це є метрополітен як такий. Ну і, звичайно, інше, про що я вже казав. І, в принципі, це є такий практично all-around аспект, тому із цим доводиться працювати, і відповідно необхідно буде враховувати і форми, і канали рекламної комунікації, регулювання, яке до них застосовується, тощо. Давайте перейдемо трохи більше до того, що взагалі таке є реклама з точки зору права інтелектуальної власності. В принципі, можна поділити більшу частину реклами, близько там 95% реклами на три принципові групи. Це є візуальна реклама, там, де у нас немає аудіо, є тільки візуальне сприйняття. Візуальна, відповідно, поділяється на статичну та на анімовану. Аудіовізуальна – це ролики на Ютубі, ролики в інтернеті, це є ролики на моніторах, наприклад, у місцях продажу, це є будь-який інший формат, коли вона пов'язана із створенням аудіовізуального твору, призначеного для рекламування того чи іншого продукту. Ну і, звичайно, це класичний TVC, TV commercial. Аудіальна реклама. Коли ми нічого не бачимо, але все чуємо, то також все зрозуміло. І тут треба розібратися із прикладом. Наприклад, коли ми кажемо про візуальну статичну рекламу, от ми бачимо там Vogue заправляє настроєм, колаборація з Джамалою, celebrity endorsement, чистішої води, як то кажуть. От, і тут все зрозуміло. Аудіовізуальне. Можемо з вами подивитися ролик, але ж, власне, ви цю рекламу споживаєте кожного дня і не один раз, і на YouTube, якщо у вас немає преміуму. До речі, дуже раджу, або ж на ТВ, або в місцях продажу тощо. Також все зрозуміло, з аудіорекламою це є аудіоролики. Крім того, що відноситься до аудіореклами, це реклама, яка, наприклад, проголошується у торговельних центрах, у торговельно-розважальних центрах, що у такому-то магазині там відповідно проводиться акція, знижки, з по інформацію отримують і таке інше, таке інше. І тоді, коли ми робимо оцінку взагалі рекламної комунікації з точки зору і права інтелектуальної власності, ми маємо усвідомити, а яку ж все-таки форму має та чи інша реклама. Із візуальною, зрозуміло, це є графічний або інший твір. Чому інший твір? Тому що там може бути не тільки графіка, і кваліфікувати його можна по-різному, але ж це в будь-якому випадку є твором, який охороняється правом авторським. Відповідно, що до нього виникають майнові, немайнові права і таке інше, про що ми будемо казати з вами і пізніше. Коли ми кажемо про аудіовізуальну рекламу, також є аудіовізуальний твір, звук, не звук, текст, не текст, це не дуже важливо, але ж це є аудіовізуальний твір, він також охороняється авторським правом, відповідно до чинного законодавства України, міжнародного законодавства тощо. З аудіальною дещо трабл, тому що
Українська доктрина взагалі інтелектуальної власності, вона не передбачає такої штуки, як поглинання авторського права суміжними правами у фонограмах і навпаки. Тобто ми маємо певний запис, але ж щодо цього запису у нас є, ну, на найвищому рівні є право суміжне виробника фонограми, і на тому ж самому рівні, але паралельно, є авторське право щодо, наприклад, музичного твору з текстом, без тексту, щодо тексту войсовера, тобто начітки, яка робиться диктором, тощо. Тому у нас фонограма, вона є, вона існує одночасно у двох реальностях. У реальності авторського права там охороняється певна частина контенту, і, відповідно, суміжного права, яка охороняє іншу частину контенту. Давайте підемо далі. Далі у нас трошки попрацюємо з прикладами і з розробленою мною такою системою, яка призначена продемонструвати структурні елементи рекламних форм з точки зору права інтелектуальної власності. І я одразу скажу, чому це дуже важливо. Тому що ми розуміємо, і всі, в принципі, розуміють, що реклама народжується в результаті певного бізнес-процесу, який проходить, ну, у різних компаніях по-різному, але ж є в будь-якому випадку постановка задачі, формування креативної ідеї, вибір креативної ідеї, розробка першого проєкту, ну, він по-різному у всіх називається, це може бути сторіборд, це може бути ще якась форма, яким чином вона, форма, власне, визначення того, якою буде кінцева реклама. Ну і, власне, там пішов вже, ну, це є ще стадією великої такої групи бізнес-процесу, великої частини бізнес-процесу під назвою продакшн. Препродакшн і продакшн безпосередньо. От препродакшн – це все, що відбувається до, власне, виробництва. Виробництво – це є зйомки, виробництво – це є малювання контенту, тощо, тощо, тощо. Власне, потім відбувається виробництво, і потім вже є розміщення цієї реклами, дистрибуція. Ну і, звичайно, там є якийсь post-service period, але ж не у всіх, не у всіх рекламних кампаніях і не щодо всіх рекламних форм така історія буває. Отже, і це важливо чому? Тому що коли ви працюєте як юрист із певним рекламним матеріалом, вам необхідно, по-перше, чітко усвідомлювати, що у нас буде в кінці. Відповідно, ви повинні чітко розуміти, яким правом воно охороняється, якщо охороняється взагалі. Ну, такого немає, але це застереження я мав зробити, що, в принципі, в будь-якому випадку це буде або об'єкт авторського права, або об'єкт авторського права і суміжних прав. 99% в періоді, 2010-х в періоді. Тому, і відповідно, коли ви розумієте, що у вас буде в кінці, ви тоді зверху починаєте спускатися вниз і розбирати, які ж у вас є складові елементи, тому що всі ці елементи вам необхідно буде зібрати на юридично на легальних підставах для того, щоб убезпечитись і убезпечити вашого клієнта і, відповідно, зробити так званий кліринг прав. Тобто, що таке кліринг прав? Це очистка прав, що розуміє під собою відсутність будь-яких прав, вимог чи прав третіх осіб або порушення прав третіх осіб у тому матеріалі, який фактично буде створений і який буде розповсюджуватися. Давайте тоді підемо оцією структурою і поговоримо, по-перше, про один з найменш сумнівних, один з найбільш зрозумілих об'єктів – це є візуальна реклама, яка охороняється цілим авторським правом. Що ми бачимо? До речі, бачите курсор? Просто, щоб я розумів. Напишіть хтось у чат. Є курсор, нема курсору. Ага, є. Курсор. Ми бачимо, що на верхньому рівні це є все ж таки твір, незалежно від його виду. Охороняється він відповідно авторським правом. Формат нашої сьогоднішньої роботи не дозволяв розмальовувати далі, тому що від авторського права відповідно у нас підуть такі рисочки до того,
хто є автором чи співавторами цього твору. Відповідно, у них будуть виникати майнові права, у них будуть виникати немайнові права автора, і ось цю історію треба буде зібрати. На нижчому шаблі я розподілив дуже умовно насправді, тобто це не є, скажімо так, науковим якимось ходом з нашого боку, але ж для розуміння того, як воно відбувається на практиці, це може бути helpful. Елементи об'єктивної форми, тобто це, власне, те, що ми бачимо. Оце у нас Hennessy, наприклад, реклама. Це є об'єктивна форма. Які тут є елементи? Давайте поговоримо. Інші твори. Звичайно, інші твори, наприклад, можемо сказати, що ось ці радіальні штуки із подальшим відображенням, це можливо є якимось фоном, який був розроблений окремо, або десь він був придбаний. Це є інший твір. Є у нас певна композиція із пляшок. Це може бути фотографія? Може бути інший твір. Це може бути намальовано або співставлено з якихось макетів? Може бути. Це також інший твір. Відповідно, етикетка, відповідно, кольєретка, відповідно, забув, як це українською мовою, але ж оця частина пляшки тощо. Ну, відповідно, Discovery Collection може бути об'єктом авторського права? Ну, теоретично так. Давайте скажемо, що за замовченням це може бути авторським об'єктом авторського права. Тут ми бачимо відповідний зв'язок. Що у нас ще є? Торговельна марка. Чому тут є такі складні зв'язки? Тобто є зв'язок як елемент змісту і елемент об'єктивної форми. Тому що торговельна марка, вона має за собою певний такий базис, вона має за собою певне підґрунтя і слугує вона для вирізнення товарів та послуг однієї особи від товарів та послуг іншої особи на ринку, якщо дуже просто. Чому принципова різниця від авторського права, від об'єкта авторського права? Тому що торговельна марка, вона не є цікавою і вона не є, скажімо, інтелектуальною власністю, якщо за неї не стоять класи або товари та послуги, для яких ці торговельні марки зареєстровані. І вона не слугує тій меті, про яку я вже сказав. Об'єкт авторського права, він в принципі є самодостатнім. Тобто він більшою мірою, насправді ж, він є цінним, власне, через факт свого існування. І тому він охороняється, як ви можете знати, з Закону України про авторське право та суміжні права, і з Бернської конвенції про охорону літературних та художніх творів. Вони охороняються твори завершені, незавершені, незалежно від мети, призначення тощо. Звичайно, на практиці там є певні виключення, але ж доктринально, концептуально ця історія виглядає, власне, так. І тут у нас торговельна марка, наприклад, Hennessy, яка виступає як елемент реклами візуальної, вона є відображена, і вона ж ідентифікує певну діяльність або певні товари, тому це є також елементом змісту. Відповідно, для того, щоб використовувати торговельну марку у рекламі, як ми знаємо зі статті 16, здається, Закону України про авторське право та суміжні права, нам необхідно мати відповідну ліцензію, дозвіл або свідоцтво на таку торговельну марку для того, щоб використовувати її для реклами товарів та послуг, для яких ця торговельна марка зареєстрована або споріднений з нею товарів та послуг. Далі, що у нас ще є як елемент об'єктивної форми? Може бути промисловий зразок. Давайте звернемося ось до цієї пляшки, наприклад, Hennessy. В принципі, форма пляшки, її зовнішній дизайн може бути предметом, вірніше, об'єктом промислового зразка, зареєстрованого або не зареєстрованого промислового зразка. Як ви знаєте, у нас відбулись певні зміни в законодавстві з цього приводу. Тобто промисловий зразок, він також з одного боку є елементом візуальної реклами, тому що ви його просто бачите, з іншого боку він є елементом змісту з огляду на те, що він також є засобом індивідуалізації і, відповідно, для використання промислового зразка щодо там певних товарів та послуг також вимагає ліцензія або володіння там наявності певних законних прав щодо такого промислового зразка. Далі ми переходимо до елементів змісту. І це, власне, або засоби індивідуалізації, про які вже казав, як торговельна марка та промисловий зразок, або ж ще більш глибоко закопані, заховані об'єкти права інтелектуальної власності. Наприклад, це є винаходи корисні моделі, тому що може рекламуватися товар або продукт із використанням винаходу чи корисної моделі. Тобто ви не будете бачити
цей винахід як процес, наприклад, або цей винахід як продукт, можливо, ви не будете бачити як такий, але ж він може бути там. Наприклад, якщо ми у яких випадках це більш релевантно, наприклад, коли ми кажемо про високотехнологічні продукти. Ось у нас є реклама автомобіля Toyota RAV4, дуже крутий автомобіль, на мій погляд, дуже цікавий, але там можуть бути використані певні винаходи чи корисні моделі. Пропонування до продажу шляхом реклами цього автомобіля може порушувати права третіх осіб на винаходи чи корисні моделі, що використовуються у цьому товарі безпосередньо. У нас є ще більш глибокий рівень. Ну і географічні зазначення. Тут у нас є NSE, і там є таке позначення. Тут не видно, тому що дуже маленьке зображення, але там написано «коньяк». Відповідно, коньяк є зареєстрованим географічним зазначенням, незалежно від того, як воно називається в різних країнах. І, відповідно, для того, щоб рекламувати і не вводити споживачів в оману щодо цього товару, то має бути також дозвіл на використання, або мають бути виконані певні умови, залежно від країни, щодо того, щоб це географічне зазначення могло використовуватися щодо того чи іншого товару, в тому числі у рекламі. Це, власне, така розгорнута історія, як юристи дивляться, ну, от, наприклад, я безпосередньо, як я дивлюсь на будь-який рекламний матеріал. Тому у нас тут є дуже багато аспектів, це тільки з точки зору інтелектуальної власності. Я не кажу про регуляторні аспекти, це законодавство про рекламу, це законодавство про захист від недобросовісної конкуренції, це є там і цивільний код, і таке інше, про це ми так сьогодні будемо казати. З візуальною рекламою більш-менш зрозуміло. А з анімованою там є певні особливості, але ж в будь-якому випадку воно виглядає приблизно так. Там ще можуть довішуватися суміжні права, але це не точно, тому що це дуже залежить від того, як анімована реклама була створена і, власне, з яких вихідних даних і який вона має вигляд. Тому, ну, дуже важко осягнути неосяжне в цьому випадку. Просто ми маємо собі занотувати, там два в умі тримаємо, що може бути ще суміжні права. Давайте перейдемо до аудіовізуальної реклами. Тут, в принципі, з одного боку те ж саме, тому що аудіовізуальний твір – це об'єкт авторського права. З іншого боку, тут складніше, тому що у нас є елементи об'єктивної форми. Додатково це є фонограми та відеограми, що увійшли до складу аудіовізуального твору, і вони охороняються суміжними правами. Але ж до цих фонограм та відеограм, також, як ми пам'ятаємо там про аудіо, ми казали, можуть довішуватися ще об'єкти авторського права. Коли таке буває? Це буває в більшості випадків, коли ви, наприклад, берете певні зображення з фотостоків, з відеостоків. Тобто у вас є певна фонограма або відеограма, яку ви плануєте включити до складу аудіовізуального твору, тобто вона не була створена безпосередньо для цього твору, у вас немає прямого договору на продакшн цієї фонограми чи відеограми чи участі у створенні аудіовізуального твору кінцевого, але ви взяли цей матеріал і хочете його використовувати. Тоді у нас тут абсолютно релевантно можуть виникати і питання, пов'язані з суміжними правами, в тому числі виробників фонограм, а під ними вже є права на виконання музики, ну, безпосередньо тексту може бути декламування, плюс виконання музики, виникають питання щодо авторського права на музику, авторське право на текст, тобто цю історію, в принципі, можна ще там масштабувати більше, але ж прошу з розумінням поставитися, тому що творчість, а будь-яка реклама – це є принципова творчість, її дуже важко осягнути усі її різноманітності, тому всі опції ми не писали, тому що це реально тема кандидатської або докторської дисертації, я вже не знаю, можливо, мене хтось поправить, але це є дуже масивна робота, яку просто треба розуміти, що треба враховувати ці аспекти. Ну і далі у нас тут зрозуміло права на торговельну марку, права на промисловий зразок, елементи змісту, винаходи, корисні моделі, географічні зазначення. Тут нічого кримінального, нічого такого специфічного немає. І, звичайно, аудіореклама. Коли я тут писав запис, я не вживав його у тому розумінні, як воно вживається в законі про авторське право та суміжні права. Тут ми скажемо про те, що є певний феномен, є певний об'єкт. Так, у вас є трек, ну, можна назвати його трек. І там є елемент об'єктивної форми. Це
твори і фонограми. Відповідно, фонограма охороняється суміжними правами, як я вже казав, твір, музичний твір з текстом або без тексту, плюс voice-over, тобто дикторський текст, вони охороняються авторським правом. Відповідно, тут під фонограмою ще можна продовжити, що виконання музики, виконання тексту, і вони мають бути пов'язані із, ну, для того, щоб виконувати музику чи текст, вам повинні належати, або ви повинні мати певні авторські права щодо виконання цього об'єкт авторського права, музики чи тексту, відповідно. Тобто ще воно є закольцьоване. Торговельна марка так може бути, і розуміємо про те, що торговельна марка, навіть якщо вона не використовується у своєму візуальному, в першу чергу, варіанті, вона так чи інакше, ну, скажімо, має, там, у більшості випадків, якщо це не зображувальна торговельна марка, а якщо вона словесна або комбінована, тобто там, де є якийсь текст, то, як правило, вона буде мати певне фонетичне відтворення. Там є безпосередньо графічне, семантичне, там, значення і фонетичне відтворення. Тому вона може проговорюватися, може використовуватися в такому вигляді. Елементи змісту, винаходи та корисні моделі – так, може бути, звісно, це є рідше, ніж у аудіовізуальній рекламі чи візуальній рекламі. Але це таке може бути. Щодо промислових зразків, то це практично нереально, тому що промисловий зразок є дизайн. Дизайн є суть, візуальна історія, така, яку можна сприйняти зорово, її не можна сприйняти на слух. Ну, або якщо ви мене поправите, але я не вірю в те, що це можна використовувати, принаймні у рекламних цілях, дуже успішно. Тут це більш-менш зрозуміло. Переходимо до такого питання, як виміри, у яких існує реклама. Виміри мені не дуже сильно подобаються, тому з вашого дозволу я вжив тут слово dimensions, воно і виглядає красивіше і на слух також цікавіше. Реклама є складним соціально-економічним явищем, скажімо так. Тобто все, що відноситься до комунікації між людьми, воно існує одночасно у вимірі приватно-правовому та публічно-правовому. Коли ми говоримо про публічно-правовий вимір, це, по-перше, чому підпорядковується рекламна комунікація? Законодавство про рекламу, законодавство про захист прав споживачів, законодавство про захист від недобросовісної конкуренції, галузевому законодавству, тому що в будь-якому випадку, якщо ви рекламуєте певні товари, щодо яких є спеціальне регулювання, то також воно впливає на те, чи можна, чи не можна, і що можна, і що не можна. Ну, відповідно, галузеві стандарти, кодекси поведінки. Власне, чесно скажу, коли підготувався до цієї презентації, я ось цей останній пункт, галузеві стандарти та кодекси поведінки, спочатку написав кольором, який дуже схожий на, як кажуть російською, цвіт дитячої неожиданності. Чому? Тому що в Україні це не дуже працює. В Україні практично відсутнє, або знаходиться в початковому стані саморегулювання медіа-агентств, рекламних агентств і, власне, рекламної індустрії, на відміну від західних країн. Тому що, якщо, ну, вдатися в такі подробиці, то, наприклад, у Італії, про що я достатньо добре знаю, у Великобританії, там є дуже сильне саморегулювання ринку, тобто у них є асоціація, яка випускає галузеві кодекси, стандарти, codes of conduct, blueprints, вони там називаються по-різному, гайденси, щодо того, що можна, що не можна, які практики повинні використовуватися, які практики не повинні використовуватися учасниками ринку рекламних комунікацій. І, відповідно, там є перший такий відбір вже на етапі проходження цих норм по галузевих стандартах і кодексах поведінки, в тому числі добросовісної, недобросовісної комерційної практики, чисто на саморегулювання. Тому останні скандали, які ви могли, наприклад, чути у західних країнах,
Я не буду давати їм емоційну чи політичну якусь оцінку, але вони були більшою мірою пов'язані з питаннями, які знаходяться на повістці дня. Це були питання сексизму, це були питання расової терпимості, нетерпимості, це були питання гендерної рівності, це були питання там захисту прав ЛГБТ-спільноти, там ще якісь є букви ЛГБТ, там дуже розширений такий зараз термін існує. От, і в принципі вони вирішувалися не регулятором, тобто державою, а вони вирішувалися на етапі саморегулювання, коли асоціація або не рекомендувала розміщувати таку рекламу, або у відповідних юрисдикціях, якщо у них є такі повноваження, вона забороняла просто це робити, в тому числі через суд, або якимись іншими механізмами, які існують на ринку і існують у саморегулівному середовищі рекламних комунікацій, індустрії рекламних комунікацій. В Україні, ще раз наголошую, цього практично немає. Тобто у нас є всеукраїнська рекламна коаліція, але ж, здається, не всі рекламні чи медіа-агентства входять до цієї рекламної коаліції, тому їм гайденси цієї коаліції, власне, не дуже цікаві, скажімо так, політкоректно і культурно. Тому більше того, там є декілька кодексів, зокрема, є достатньо старий кодекс щодо того, як щодо сексизму у рекламі. Не пам'ятаю, чи 11-го року, чи пізніше він був, але ж його, в принципі, дотримуються, але якщо щось піде не так і вирішить не дотримуватися, то і санкцій за це, власне, ніяких не буде. Звичайно, Держпродспоживслужба може взяти до уваги цей кодекс або ці рекомендації, але на практиці, звісно, це не є якимось обов'язковим документом, і Держпродспоживслужба може від них відійти, якщо це ми кажемо про неї, і навіть не робити ніякий референс на те, що там було написано. Навіть оцінки немає робити цього кодексу чи цих стандартів. А коли ми кажемо про законодавство про рекламу, це, власне, є закон України про рекламу. Старий, на мій погляд, не просто старий, він морально застарілий. Він є архаїчним з огляду на те, що рекламні комунікації досить сильно розвинулися протягом того часу, як він був прийнятий. Чи не помиляюсь, ще 2008 рік це був одна з останніх редакцій, чи він взагалі був прийнятий 2008 року. Ну, згадайте рекламну комунікацію 2008, 2008 і 2020, наприклад, порівняйте просто, які засоби використовуються, яка якість, який контент. І яким способом вона доноситься до споживачів, це є небо та земля. Тому там питання реклами, що розповсюджується із використанням електрозв'язку, ну, чесно, не дуже релевантно на сьогодні, його треба переглянути. Причому моя така думка, що якщо переглядати цей закон, то треба брати певні якісь точкові питання по актуальних маркетингових практиках, що мають бути врегульовані, все інше має бути загальним. Що можна, що не можна, в принципі, і не є необхідним взагалі регулювати все-все-все. А, 96-й рік. Ну, звичайно, там 2008 одна була з останніх редакцій, з якою я працював, і він дуже такий старувати, скажімо так. Законодавство про захист прав споживачів – це, в першу чергу, одноіменний закон. Там є великий перелік. Останні 2019 року туди додали в рамках гармонізації законодавства з законодавством Європейського Союзу, додали туди перелік недобросовісних підприємницьких практик. Також її використовуються, і певні там рекламні прояви вони можуть, ну, скажімо так, зачіпати права споживачів, гарантовані саме цим законом. Законодавство про захист від недобросовісної конкуренції. Знову ж таки, одноіменний закон, який знаходиться у відомі, знаходиться, вірніше, у компетенції Антимонопольного комітету України. Він є головним регулятором за цим законом, єдиним регулятором за цим законом. І він є насправді найбільш страшним, тому що у Антимонопольного комітету, по-перше, практичної точки зору, у них достатньо кваліфікований персонал, у них достатньо гарна експертиза, у них достатньо ресурсів і, що важливіше, повноважень і законодавчо гарантованих повноважень щодо того, що вони можуть робити і що повинні робити ті, до кого вони звертаються, зокрема там про запити із запитами про надання інформації. Тому і штраф там найбільший, в принципі, до 5% від річного доходу за рік, що передував року вчинення порушення. Це є дуже великою сумою, якщо ми
приблизно подивимося на компанії Samsung Electronics Україна, наприклад, і дані, які публікувалися, це дохід близько 9 мільярдів гривень за рік, то ну, помножте на 0,05 і побачите суму, яка теоретично може бути да, найбільша сума, яка може бути накладена. Звичайно, на практиці це не так, але ж ніхто не може знати, яку суму запропонує антимонопольний комітет. Він також не пов'язаний жодними рекомендаціями. Тобто вони у нього є рекомендації щодо розрахунку штрафу за порушення законодавства про захист від недобросовісної конкуренції, але він може вільно від них відходити і рахувати так, як він вважає за потрібне, звичайно, в рамках законодавства. Про галузеве законодавство сказав, це є така публічна сфера. Що можна, що не можна робити. У приватно-правовій сфері. Звичайно, це Цивільний кодекс України, питання договорів, питання і положення про зобов'язання. Чому? Ну, звичайно, тому що реклама є публічною пропозицією укласти договір, публічною офертою такою, відповідно, там є приєднання, відповідно, там є правила, як вона має робитися. Цивільний кодекс України, знову ж таки, питання на майнових прав, тому що ми в цьому вебінарі не будемо дуже детально на цьому зупинятися, але ж рекламний матеріал, він дуже часто використовує зображення чи імена осіб, а коли він використовує зображення та імена осіб, то тут ми потрапляємо в 307-308 статті Цивільного кодексу України, які регулюють, власне, як вони мають використовуватись. Ми тут же попадаємо в Закон України про рекламу, в статтю 8, який каже про необхідність отримання письмової згоди фізичної особи на використання імені або зображення. От. Причому дуже цікава практика, що ця згода має бути письмово наявна, незалежно від того, чи є заявником, чи є якась претензія, скажімо так, від безпосередньо цієї особи. Тобто, теоретично, Держпродспоживслужба в межах перевірки, планової чи позапланової, там, залежно від підстав та порядку проведення, вона може запитати, чи є у вас письмова згода на фізичну особу. Каже, нема. Ну, а якщо нема, то давайте тоді будемо розраховувати, який штраф, сорі, щось втрапило в око. Про Держпродспоживслужбу згадав і щось з оком трапилося. І законодавство про захист інтелектуальної власності. Тут, власне, у нас є дуже широкий спектр. Це є Закон України про авторське право та суміжні права, це є Закон України про охорону прав на знаки для товарів та послуг, на промислові зразки, на винаходи та корисні моделі, про зазначення походжень товарів або про географічні зазначення, як він називається. Там є дуже великий рейндж, ну і, звичайно, Цивільний кодекс України у частині, який стосується розпорядження правами інтелектуальної власності. І, власне, регулює права інтелектуальної власності, тобто ці загальні положення, які здебільшого вони продубльовані в цих профільних законах або деталізовані, не тільки продубльовані, але й деталізовані у спеціальному законодавстві. І тут ми переходимо до практичної такої площини причини найбільш поширених порушень прав інтелектуальної власності у рекламі. Саме інтелектуальної власності. Я зараз не кажу про регуляторний аспект. Тут я привів найчастіше використовувані клієнтами або внутрішніми клієнтами. Ну, скажімо, коли ви працюєте корпоративним юристом інхаусом, то у вас є внутрішній клієнт, це може бути маркетинговий департамент, це може бути CEO, може бути будь-яка особа з вашої компанії, яка здатна ставити вам задачі чи вимагати виконання ваших задач. І тут таке найбільш поширене, найбільш просте. Воно перекликається, в принципі, із питаннями позадоговірного використання, дозволеного позадоговірного використання об'єктів прав інтелектуальної власності. Перше. Картинка чи музика була в інтернеті опублікована. Ну, всі розуміють, що те, що воно є в інтернеті, це зовсім не означає те, що вона може використовуватися вільно. Бувають такі випадки, коли вона може використовуватися вільно, але ж треба дивитися, за якою ліцензією вона розповсюджується. Є вебсайти, на яких, зокрема, можна копіювати контент. Вони, як правило, підпорядковані ліцензіям Creative Commons, незалежно від редакції, там перша, друга, але ж, чи не пам'ятаю, скільки всього є, але ж є певні редакції цих ліцензій Creative Commons. Деякі об'єкти можуть розповсюджуватися на умовах копілефту, так званого. Тобто, коли автор відмовляється від майнових прав на це,
всі можуть використовувати ці картинки, і ніхто не може забороняти використовувати ці картинки, тому що автор сказав, що це можна робити. Є дуже багато варіантів таких ліцензій. Один з кейсів, який трапився протягом останніх 5 років у західному світі, він не був дуже широко афішований, але він мав місце таки, коли розробники, ну це не про рекламу, але принцип той же самий, тобто комп'ютерна програма, там програмне забезпечення, це в першу чергу об'єкт авторського права. У нього інкорпоровані менші об'єкти авторського права, це частини коду, там контент якийсь, який, власне, і формує цю кінцеву комп'ютерну програму чи програмне забезпечення. І вони взяли певний шматок коду, як виявилося, з інтернету, і не подивилися на ліцензію. І коли вже був інкорпорований великий об'єкт програмного забезпечення, це була система для бортових комп'ютерів лакшері автомобілів, виявилося, що до них звернувся певний колектив авторів, який сказав, що дивіться, у ваших продуктах використовується наш код, але ж у нас умови ліцензії передбачали, що якщо наш код використовується у продукті, то кінцевий продукт також має розповсюджуватися на умовах копілефту. Тобто ви маєте як мінімум розкрити повністю програмний код вашого кінцевого продукту, створеного з використанням нашого коду. Ну і це був фейл. Дійсно, там засетлили, вирішили цей спір, там не було судових, здається, спорів, але ж такі прецеденти можуть бути, і в рекламі вони можуть бути ще з більшою вірогідністю, тому що маркетологи, дизайнери тощо, вони можуть черпати натхнення з різних джерел, і ніхто не може вам сказати про те, що, ну, власне, це не було взято з якогось стоку, за якоюсь такою сумнівною ліцензією, яка вам потім створить певні проблеми. Тому, якщо картинка, музика була в інтернеті, це, звичайно, не є підставою для того, щоб можна було використовувати вільно. Автор твору дозволив мені використання в директі. Це дуже часто стосується Інстаграму, наприклад, але ж у якихось приватних повідомленнях або написав смс-ку, типу, я ок, мені норм, чи щось таке. Це також не є дозволом, тому що згідно з українським законодавством використання об'єкту авторського права, де й в принципі будь-якої інтелектуальної власності, має відбуватися за письмовою угодою, що про що в першу чергу писано у Цивільному кодексі України і підтверджено законодавством спеціалізоване. Тому виникає дуже велике питання, чи можна вважати ок мені норм в смс-і свідченням того, що сторони уклали певну угоду між собою, навіть якщо вона була оплатною. Тому така угода може вважатися нікчемною, відповідно такою, що не створює правових якихось наслідків для сторін. І такої згоди може бути недостатньо. Тобто це є джентльменська угода, така понятійка, як її ще називають. Є підстави вважати, що, ну скажімо, за цією джентльменською угодою дійсно автор не буде пред'являти до вас ніяких претензій. Але, по-перше, ви не знаєте, чи є ця особа автором, чи вона мала право надавати такий дозвіл. А по-друге, ця угода є нікчемною, тому всі шишки будуть сипатися на вас. Ще таке питання буває. Неправильно встановлений обсяг прав, що надаються за умовою публічного сервісу. Наприклад, це є Shutterstock, Deposit Photos і будь-які стоки, стори в онлайні, на яких ви можете придбати певну картинку, певне відео, імідж, скрипт, там, що завгодно. Чому? Тому що, по-перше, як правило, ці сервіси, вони інкорпоровані не в Україні, вони інкорпоровані у Сполучених Штатах Америки чи в інших країнах. Коли ми кажемо про Сполучені Штати Америки, ми маємо також розуміти, що ця компанія інкорпорована в певному штаті або веде діяльність за законами певного штату. І закони штатів можуть відрізнятися доволі сильно. Наприклад, у Каліфорнійському цивільному кодексі є цілий розділ, який пов'язаний з image rights, тобто це або правами на likeness, це права на використання зображення чи образу відомої особи. Ну, наскільки мені відомо, в Штатах це є ледь не єдиним випадком, коли таке питання взагалі регульовано законом, ну і зрозуміло чому, тому що там індустрія взагалі створила під це дуже всі підстави, щоб воно було регульовано. От. І коли ми читаємо умови ліцензійної угоди, треба розуміти перше, як правило, офіційними умовами ліцензійних угод на таких стоках є текст, викладений англійською мовою, це раз.
розуміння тексту англійської мови вимагає певного скілу взагалі англійської, а краще юридичної англійської. Тому читати треба вдумчиво, як була колись така політична реклама. Читаємо вдумчиво. Це по-перше. По-друге, розуміння ліцензій в Сполучених Штатах і в Україні не є однаковим. І, в принципі, воно, залежно від юрисдикції, може сильно відрізнятися. Тому, якщо вам кажуть про якийсь лайсенс, то треба докопатися до істини, що цей лайсенс має під собою. І які, взагалі, ну, коли ми говоримо про угоду, тобто угода, вона має бути певним чином і певній формі укладена, і вона має певним чином виконуватися. І що буде служити, слугувати, вірніше, підтвердженням того, що ця угода виконана належним чином, як з вашого боку, так і з боку ліцензіара вашого, це треба ще розібратися, чи це будуть акти, чи це будуть електронні платежі, квитанції, і більш того, ви не можете знати, чи вона буде прийнятна в українському суді, чи в суді якоїсь іншої юрисдикції, або в третейському суді тощо. Тому це також вимагає певного скілу для того, щоб розібратися з цими умовами. Більше того, наприклад, на Шаттерстоку там був розділ, або, вірніше, були умови ліцензії, які стосувалися неможливості передачі третіх осіб, або особливі умови, якщо ви є підрядником і створюєте роботу для стороннього клієнта. Там також не все дуже просто, як воно буде врегульовуватися. Ну і навіть якщо ви вкладаєте прямі договори із українською юрособою, яка від імені Шаттерстоку продає ці ліцензії, треба розуміти, на підставі якої угоди вона це може робити. Тобто вам треба взяти ось цей ланцюг і повністю його розвернути. І подивитися, де там є проблеми, де там є ризики. Звичайно, це не дуже просто, але ж коли ми кажемо про масивні рекламні кампанії, які вимагають великої кількості коштів, то, звичайно, це робити треба. Більше того, скажімо так, навіть не грошові компенсації є найбільш страшними для рекламної кампанії, в які порушуються права інтелектуальної власності. Тому що з точки зору бізнесу, якісь damages, які або компенсації, reimbursements, як вони називаються, які там знаходяться в приблизно 1-2% від рекламної кампанії загалом, а ми розуміємо, що рекламна кампанія – це кости не тільки на створення, це кости на дистрибуцію. Кости на дистрибуцію, вони, як правило, є більшими навіть, ніж кости на створення. Наприклад, у вас може TVC, створення TV-комершалу вартувати 2 мільйони гривень, а тільки одному інтеру ви заплатите 6 мільйонів за те, щоб вона крутилася протягом 2 місяців. Ну, цифри приблизно такі умовні, але на створення у великих компаніях приблизно там 1-1.5-2 більше-менше мільйонів і йде на TV-комершал. Плюс у вас же не один TV-комершал, як ми згадували раніше, там у вас є outdoor, у вас indoor, у вас digital, у вас print, у вас там транспорт, у вас взагалі дуже багато всього. Якщо це якийсь продукт-хедлайнер, і, відповідно, ви хочете його максимально продати. Так от, проблема взагалі в тому, що якщо у вас порушуються права інтелектуальної власності і не зроблений, зрозуміло, кліринг цих прав інтелектуальної власності, то у вас є ризик того, що вам за ухвалою суду взагалі цю рекламну кампанію будуть крашити. І взагалі ви не зможете виходити з цієї рекламної кампанії у певних каналах комунікації, або взагалі у всіх каналах комунікації. А, наприклад, за практикою роботи з ТВ-каналами, не тільки з ТВ-каналами, якщо у вас нема контенту, ви все одно будете платити кошти, можливо, не ті, які б ви платили за те, щоб контент крутився, але це є якісь штрафні санкції. Тому що TV-commercial – це не така штука, яку можна там поставити протягом однієї години, наскільки мені відомо, у плейліст. Тобто плейлісти формуються, і програми мовлення, вони формуються заздалегідь. Тому якщо у вас чогось немає, то каналу необхідно переробляти роботу, перемонтовувати, якось перекидувати час і таке інше. І це є проблемою. Тобто у вас гроші були закопані в рекламу, яка не вистрілила, плюс у вас є damages від розповсюджувачів реклами, і у вас не досягнута кінцева мета, власне, підтримання обізнаності споживачів реклами чого щодо продукту або створення цієї обізнаності. Відповідно, це є дуже великий ризик.
Тому такі питання, пов'язані з шатерстоками, з депозит фотос, треба дуже ретельно проглядати. Ну, використання відбувається поза межами ліцензійної угоди чи угоди про передачу прав. Тут більш-менш зрозуміло, і наведу яскравий приклад. У глобальних компаніях буває таке, що один ролик, він призначений для багатьох країн. І, наприклад, Samsung був однією з, здається, Америка, Індія та Україна тільки знімали під себе контент. Більше всі інші використовували контент, який був розроблений на замовлення корейської компанії у Сувоні, яка знаходиться headquarters, головного офісу, головної компанії. І буває таке, що, наприклад, корейці, коли придбавають у французів TV commercial, які вони створили, виробництво, власне, придбавають, вони там купляють права інтелектуальної власності по корейському чи по французькому законодавству. Ну, як правило, за законодавством замовника, за корейським законодавством. Воно, ну, відрізняється від українського достатньо сильно, і вам необхідно встановити взагалі, про що йдеться у цій ліцензії. Тому що вам необхідно цю сову натягнути на глобус і сову ліцензії на глобус України. А відповідно, бувають такі випадки, коли маркетологи кажуть, у нас все нормально, у нас ліцензія, ми не будемо там з юристом нічого перевіряти, у нас HQ там ролик був викладений, нам ніякі документи не потрібно. Окей, виклали, але потім приходить претензія від організації колективного управління і там представника правовласника, які кажуть, хлопці, у вас ліцензія стосувалася вашої компанії, а ви у цей ролик зробили кооп-рекламу, так звану кооперативну рекламу, із певною мережею торговельною. І включили туди логотип іншої торговельної мережі. Тому, будь ласка, ще 50% накиньте, тому що у вас кобрендінг у рекламі. А ліцензія цього не покривала. Ну і виникає питання, а як, а що робити, і хто винен взагалі? От. Ну, звичайно, юристи ніколи не винні, але ж у цій історії дійсно винні маркетологи, які просто не підстрахувалися, не запитали взагалі, як це можливо зробити, який у нас є обсяг ліцензій. Тому такі питання, вони є розповсюдженнями і не тільки в великих компаніях, і в маленьких компаніях також. Забули прибрати. Це також класика, особливо соціальні мережі. Запам'ятайте, будь ласка, раз і назавжди, передайте своїм клієнтам, що у соціальних мережах інформація може зберігатися практично там вічно. Це YouTube, наприклад, це Facebook, це Instagram. Тобто теоретично у вас пост уже давно пішов, там 5 років ви пропрацювали, у вас був рекламний пост, він залишається у треді, звичайно, його не видно, але він залишається. І якщо він там залишається, то у правовласника є всі формальні обставини, якщо у вас контракт закінчився, наприклад, ну, ми будемо там розбирати класичні варіанти з зіркою. Коли у вас контракт з зіркою, то вона продається, ну, в лапках, вона продається на рік. Більше вона не продається. Ну, може два. Ну, там, якийсь парашут може бути, типу, можете використовувати неактивно ще. Я потім про це більш детально розповім. От. І у вас воно висить роками. А потім приходить правовласник, каже, так у вас воно на соціальній мережі. Так воно, його не видно. Ми забули прибрати просто. А, забули, не забули, але в Австралії, наприклад, Samsung місцевий влетів на достатньо велику суму грошей, коли вони просто забули прибрати якісь матеріали соціальної мережі, в яких використовувалися копірайт третіх осіб. Тому це також треба враховувати, коли ви працюєте з соціальними мережами. Ну, і воно є зовсім не таким самим, як оригінал. Тут є дуже прикольна історія, як ваш покірний слуга малював покемонів у суботу. Це було років зо 3-4 тому. Пам'ятаєте, був такий хайп на Pokemon Go, комп'ютерні ігри, ну, відеогрі там на телефоні, із використанням AR-технології доповненої реальності. І, звичайно, виробник смартфонів і дистриб'ютор смартфонів. Ну, звичайно, там був хайп страшний. Вони планували використовувати Pokemon Go у тому, щоб там підвищувати власні продажі, якось рекламуватись. Проблема була в тому, що є законослухняні компанії, а є незаконослухняні компанії. І є, ну, скажімо, в лапках, знову ж таки, жирні компанії, а є нежирні компанії. І от коли, наприклад, рога і копита якісь, у яких немає статутного капіталу, яких взагалі, якщо ви візьмете там фікус, стол і стул, то і вони використовують чужу інтелектуальну власність, то і правовласники, можливо, не дуже активно чинять опір, тому що, ну, а що з них взяти? Їх важко вловити, це невеличка
компанія, хай це буде на їх совість. Але коли Samsung це робить, він, наприклад, Samsung, там умовний Huawei, Apple Inc., чи Samsung, чи будь-яка компанія. Якщо робить це велика компанія, то вони, а, є що взяти, б, їх легко знайти, і третє, вони не можуть собі дозволити через і репутаційні ризики, і таке інше. Тому необхідно робити, як вимагає Code of Conduct. Все ліцензується. Як робити правильно, слава Богу. Але проблема в тому, що де ми, а де Pokemon Go? Тому поки оці всі переговори йдуть, чим вони закінчаться, не зрозуміло, треба було щось робити, якось підтримувати взагалі обізнаність щодо того, що ну, є там, робити якийсь хайп. От. І поступила бойова задача дизайнера малювати покемонів. Але розумні маркетологи сказали, що ну, покемонів безпосередньо малювати нам не можна, тому що ну, це, як модно кажуть, зашквар, і взагалі порушення Code of Conduct, можна втратити роботу і компанії наразити на небезпеку. Тому будемо робити своїх покемонів. І от ми з дизайнером в суботу сиділи, малювали покемонів. Ну як завжди працює юрист і дизайнер. Він малює, я кажу, що робить, що не робить. От. І тут є така штука, коли у розумінні людини, яка не стикається з авторським правом, достатньо так плотно, щільно, то у неї є розуміння, що якщо він візьме, наприклад, слоупока якогось там покемона і розмалює його іншим кольором, це буде не слоупока, його авторська робота. Але, вибачте, ніфіга, це робити не можна. Це, звичайно, питання зовсім іншого вебінару. Там ми з цим також працюємо, коли розбираємо авторське право, зовнішню, внутрішню форму, елементи, таке інше, що є ідеєю, що є взагалі формою і тому подібне. А що вважати порушенням, що не вважати порушенням, але треба розуміти, що твір має бути істотно іншим, тобто він не має використовувати охоронювані авторським правом елементи оригінального твору і не має бути ну, переробкою, не дуже правильне слово з огляду на законодавчі приписи, бо переробка це є переробка за ліцензію, коли у вас є повноваження це робити, там, і похідний твір це є коли у вас є ліцензія на оригінальний твір, що ви його переробили і створили щось нове. А це буде просто порушення копірайту, порушення авторського права. От. Тому у цьому контексті також дуже багато нюансів, тому що, ну, дивіться, дуже використовуються там хайпові теми, ми трошки перемалюємо, і воно буде не таке інше. У нас є чувак, який, ну, знову ж таки, цитат. У нас є чувак, який дуже схожий на іншого чувака з кінофільму. Ми його вдягнемо схоже і зробимо фотографію. Це буде типу не чувак з кінофільму, а це буде наш чувак. Ну, тут взагалі питання до юриста з авторського права. Чи може він провести експертизу цих двох, ну, скажімо, ідеї і оригінального твору? І чи може взагалі він дозволити це робити без ризиків для клієнта? Це є такі найбільш поширені порушення.